За допомогою цього обладнання на дорогах Полтавщини визначатимуть вагу та габарити авто, а також режими роботи і відпочинку водіїв. Вартість такої мобільної лабораторії – майже 1,5 мільйона гривень. До кінця року ми плануємо ще доукомплектувати ці ГВК і модулями 3G, для того, щоб отримувати інтернет, кожному інспектору дати планшет, зробити електронні бази даних штрафів, для того, щоб кожен штраф оформлювався в онлайн-режимі. За словами В'ячеслава Дідківського, у комплекті електронне обладнання переважно європейського виробництва. Ці ваги – турецькі, витримують до сотні тонн. Коли машина приїжджає, відповідно вбивається номер автомобіля, кількість вісей і виходить вже поосьова нагрузка даного транспортного засобу і загальна вага. Якщо є порушення, складаються відповідні розрахунки, акти і плата за проїзд. Начальник управління Укртрансбезпеки області Віктор Поліщук каже, лабораторії працюватимуть на спеціальних майданчиках. Готові до використання 4 – у Полтавському, Чутівському, Лубенському та Кобиляцькому районах. В подальшому в кожному районі вбачається така площадка, а де в яких районах і не одна. За словами Віктора Поліщука, вагу та габарити замірятимуть не в усіх машинах. Якщо інспектор бачить, що автомобіль має всі ознаки перегрузу, ну дійсно він буде зупинено і буде та сама вимагатися пройти та сама ваговий контроль. До цього на Полтавщині працювало 2 вагових комплекси, каже Андрій Пісоцький. Нам сьогодні передають 3 вагових комплекси. І ми сьогодні, в принципі, вийшли з пропозиції, щоб додатково за кошти обласного бюджету закупити ще додатково 2 вагових комплекси. За правилами дорожнього руху в Україні дорогами державного значення можуть їздити вантажівки з вагою не більше 40 тонн. В прошлому році найбільший штраф, який було накладено на перевізника, це 24 тисячі євро. За те, що він їхав з Луганської області у Закарпаття і перевозив 67 тонн. За кошти Єврокомісії в Україні закупили 78 пересувних лабораторій, повідомив перший заступник голови Держслужби Укртрансбезпеки В'ячеслав Дідківський. За його словами, через руйнування дорожнього покриття країна втрачає близько 20 мільярдів гривень щорічно. Лілія Пархоменко та Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.